За статистичними даними, у 1825 році в Україні діяло 650 промислових підприємств. У 1860-му їх вже було 1330. Серед найбільш розвинених галузей промисловості називаємо харчову, де великого розмаху набула саме цукрова промисловість, суконна, металообробна, вугільна. Вугільна промисловість була розвинена на території Донбасу, де видобуток вугілля за рік складав біля 6 мільйонів тонн. Високого розвитку на Чернігівщині та Херсонщині набула тютюнова промисловість. Також розвивалася досить ефективно військова, паперова та склодобувна.